Подарунки руського миру, воронки і велетенські діри в стінах транспортного підприємства. В Авдіївці кілька місяців тому лишили російські заборонені снаряди. Сьогодні тут п'ятий президент разом з військовими. Звертаються до українців. От подивіться на ці стіни, подивіться на ці проломи, які артилерія зробила в серпні цього року. От саме так були зроблені артилерійські обстріли в наметному містечку, загинули люди, загинули діти. І за це точно понесуть відповідальність. На сьогоднішній день це фактично ті умови, в яких живуть наші військові, в яких живуть мирні мешканці Авдіївки. І що би тут було, якби не Збройні Сили України, які взяли це під свою відповідальність. Порошенко привіз на фронт інші подарунки. Це четверта його поїздка на схід за останній рік. Цього разу з комплектом спостереження для 25-ї бригади. Раніше подібними комплексами вже забезпечили 10-ту та 72-ту. Цього разу комплекс виявився складнішим і дорожчим через власне геометрію Авдіївки. Це означає, що просто і у снайперів, які привезені з Росії, і у російських найманців, і у ЧВК Вагнера, і у кадрових військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації не буде можливості вести атаки, вести полювання на наших воїнів. Наші воїни будуть сидіти в безпечному місці, будуть встановлені камери, по камерам будуть фіксуватися рух і, відповідно, протидія, починаючи з контрснайперських груп і завершуючи використанням, в тому числі, якщо все буде добре, і протитанкових, і повітряних, включно з ударними дронами сил, для того, щоб не дати росіянам організувати наступ. Гроші на комплекси спостереження збирали волонтери. Справи громад і перетів по зброї. Половину суми, 400 тисяч гривень, перерахував фонд Порошенка. І я хочу подякувати тих, хто не залишився байдужим, бо у нас цей проект коштує мільйони і мільйони гривень, і 50% збирає справа громад, тобто ви. І на сьогоднішній день вже більше 5 тисяч українців перерахували кошти. І от сьогодні це той звіт, що відбувається з вашими коштами. Наступна зупинка – Краматорськ. Тут Порошенка зустрічають місцеві волонтери. Днями за ініціативи місцевої команди ЄС тут відкрили пам'ятник Степанові Чубенку, хлопцю, якого бойовики закатували за українську стрічку. І тоді, коли життя приведе тебе до певних обставин, ти маєш шанс поводити себе як герой. І саме так поводив себе Степан. І саме так поводив себе Володимир Рибак. І для мене тоді це були символом боротьби України і символом любові до України, дончан, ті, хто живуть на Донбасі. Один не дав зірвати з рюкзака стрічки і сказав, що для нього це святе. Другий не дав зняти прапор України з будинку влади в Горлівці. Поруч із Порошенком – мати Степана. Жінка мовчки тисне руку п'ятому президентові і тихо обіцяє – заради пам'яті Степана і далі боротиметься за Україну. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.